Привіт, друзі, з вами Грінланд. Сьогодні у нас огляд фігурки фірми NECA по серії коміксів «Останній Ронін». І це фігурка «Останній Ронін» без обладунків. «The Last Ronin Unarmored». На передній частині упаковки в нас шикарний арт. «Останній Ронін» тримає в руках пов'язки черепашок і зламану катану. Це арт за авторством Бена Бішопа. Позаду нього такий червоний місяць, можливо, це червоне сонце сходить, напис «The Last Ronin». Дуже класно це все виглядає. Збоку ось такий шикарний арт, також частина коміксу. З іншого боку, ось «Останній Ронін», такий як на обкладинці хардкавера, який ви бачите позаду. І ззаду в нас ще один класний арт, це Луїс Антоніо Дельгадо, автор цього арту, а тут фотографії нашого останнього Роніна без обладунків. Звісно ж, трішки тексту, щоб ввести нас в курс справи. Зверху напис «Останній Ронін», знизу, звісно ж, всі автори, розробники, можете подивитись їх імена. І це в нас Ultimate фігурка, і вона тут на липучці. Відкривається, там бачимо за прозорим блістером власне нашу фігурку з усіма прибамбасами, які є, а тут класна фотографія останнього Роніна в такій бойовій позі. Відкриваємо коробочку зверху і дістаємо нашого героя на його пластиковій підставці. Ось він і всі його аксесуари, ззаду просто такий червоного кольору фон. А ось і він, останній Ронін без обладунків. Гарно він міцно стоїть на своїх ногах, в нього широкі підошви, і він дуже впевнено себе почуває. Деталізація від NECA, звісно ж, вражає. Подивіться, це старенький черепашка-ніндзя, весь у зморшках, і наскільки він класно помальований. В нього чорна пов'язка, і підкреслені оці всі контури, ці всі малесенькі такі зморшечки, і всі вигини на м'язах. Дуже класна мальовка. Тут бачимо панцир. Панцир, чесно кажучи, не виділяється з-під обладунків, тому що тут на цю частину панциря ніби залишились обладунки, які надягнуті, а тут, власне, сам панцир в нас невеликий, весь в якихось таких пошкодженнях. Маленькі стрічки, які зав'язують пов'язку на голові, лежать на самому панцирі. Тут також в нього шрамовані руки, глибокі шрами, поранення, порізи, тому що ціле своє життя він бився з різними суперниками, і тепер він відправляється на останній бій, щоб завершити нам історію черепашок-ніндзя як альтернативу якогось черепашчого всесвіту у комікс-серії «Останній Ронін». Нижня частина Роніна і, як його передпліччя, залишились в обладунках. На руках в нього металеві наручі і шкіряні рукавиці. Тут класний пояс з багатьма кишеньками і також з різними отворами для зброї. А внизу це нижня частина його куртки і штани такого сірого кольору з щільної тканини. На вигляд і на дотик вони також шорсткі. Є правий такий наколінник прикольний, який виглядає ніби металевий, і лівий вже шкіряний наколінник, який відрізняється. На його гомілках також масивний захист, а ноги в нього зовсім не захищені, як і були в Роніна в обладунках. Вони просто в такому варіанті сандаліїв, які по своїй будові схожі на в'єтнамки. І внизу підошва також, бачите, така хвиляста, зроблена рельєф на ній. І класно вона виглядає. Скульпт на висоті. Цей черепах виглядає дуже і дуже класно. Глянемо, що нам NECA пропонує по артикуляції. Може донизу подивитись Мікеланджело і доверху. Доверху не може. Доверху впирається в шию голова і, на жаль, вгору він не задирає голову. В бік повертає, в один і в другий все нормально. В плечах є повний оберт, є згін. В біцепсі є додатковий оцей суглобчик на оберт, і це вже біцепс-лікоть-перехід, подвійний ліктьовий суглоб. Дуже класно, він може в двох місцях зігнути свою руку. В кісті є оберт і в кісті є згін. Ну, він є тут, його можна розробити, і він буде, він мінімальний. Може бути десь потрібний в якійсь сцені, коли фотографуєш. В поясі є нахил вправо-вліво, є поворот тіла. В кульшових суглобах ось такий максимально поперечний шпагат, впирається він в
ті кріплення, ноги впираються, і поздовжний шпагат ось такий максимально. Там шарнір, в нього нога нормально обертається і також згинається в сторони, але ну, не є в нього дуже крута розтяжка. В коліні є подвійний колінний суглоб, можна його зігнути і таким чином більше 90 градусів він зігне своє коліно. Не назвеш цю артикуляцію багатою, але вона в принципі достатня для такої фігурки. Ну і звісно ж стопи. Стопи є згін і є оцей традиційний оберт. І навіть стопа і зверху тут кріпиться і крутиться, і знизу сама стопа. Тут подвійний такий шарнірчик. І можна так накрутити, що потім незручно буде його ставити. Тобто ось так зупиняємося на цьому. І ось така артикуляція. Спочатку розглянемо аксесуари, які є новими для цієї фігурки. Оцей милий на вигляд такий електрокотик. Можна було би подумати, що це в майбутньому в майки такий маленький кланк його електричний. Насправді це є новий вид маузерів. Це літаючий мишоробот, якого Бакстер Стокман багатьох них. І він натравив на останнього Роніна. Виглядає він класно, біло-чорні тони з таким червоним, тут як лампочка, в нього відкрита паща, ніякої артикуляції немає, це просто така суцільна з твердої гуми фігурка, хвостик з м'якої гуми, і ось так він прикольно виглядає. Всередині, напевно, там маленька гармата якась, якесь дуло стирчить, і він стріляє, літає, написано на ньому М112. Класний, прикольний аксесуар. Класно було би мати багато таких мишороботів для того, щоб відтворювати якісь сцени з останнім Роніном, але для цього треба накупляти собі багато ось таких фігурок. Це щоденник Сплінтера, класно виконаний, на ньому тут іерогліфи, така обкладинка темного якогось бордового кольору, корінець золотий і рельєфні сторіночки. Класний, прикольний аксесуар, щоденник Ронін тягав з собою в коміксі і там в кінці передає доньці Ейприл цей щоденник. Зламана катана, якою після одної з бійок останній Ронін хотів закінчити своє життя, зробити собі харакірі. Ось така красива рукоятка в неї і зламане лезо. В порівнянні із незламаною катаною бачимо, що помальована вона, пофарбована сама рукоятка інакше. Так по скульпту катани однакові, але і інше фарбування чомусь цієї зламаної, вона коричневого кольору, а ця більш така до сірого. Ось така голова замінна в Роніна з таким цікавим, незадоволеним виразом обличчя, і тут довгі стрічки в пов'язки, і голови відрізняються, бачите ці дві голови, голова отака ще є, яка вона знімається, капюшон знімається, і її можна також використовувати з розкритим ротом. І до цього озброєного Роніна в нас ішла оця голова. Тобто в нас, маючи дві фігурки, ми маємо чотири різних вирази обличчя останнього Роніна. І це дуже круто. Великий респект НЕКа, що вони не повторюються, а зробили цій фігурці дві унікальні голови. Також унікальним аксесуаром є оці чотири кунаї. Це такі ножики, якими кидаються ніндзя. Просто пластикові, срібною фарбою помальовані такі тоненькі ножички, якими можна кидатися і які тяжко буде десь їх треба зберігати, тому що немає для них конкретного місця в нього в костюмі, просто такий прикольний аксесуар. Долоні, якими Ронін може тримати зброю, по замовчуванню у нас там кулаки долоні, також є унікальні долоні, це оця з таким виріченим пальцем. Такої не було в обладунках нашого Роніна. І також є дві такі розкриті долоні, якими він може битись в рукопашну без зброї. Ось до порівняння, в Роніна в обладунках були дві розкриті кісті, кулаки і розкриті руки для тримання зброї. Просто тому це також дуже круто, від НЕКа додаткові змінні руки, які можуть бути використані на обох фігурках. Дуже класні нунчаки, аксесуари, які повторюються, але тепер ми можемо озброїти нашого останнього Роніна двома нунчаками. В них є також рельєфна поверхня, справжній ланцюг їх з'єднує, тут вони ніби дерев'яні, тут помальовані в срібний. Дуже класний аксесуарчик, і тепер їх є два. Та сама історія з Тонфу, це зброя називається Тонфу, це така палка металева, тепер їх є дві, вона була помальована також таким якимсь сріблястим кольором, щоб зробити її металевий вигляд. І тепер в нас є дві такі зброї. І останнім з повторюваних аксесуарів є Сай.
Класно, тепер є два саї, і можна фоткати фігурку з двома саями в руках, і це дуже круто. Сай, бачите, абсолютно ідентичний до того, який був в озброєного Роніна, але з малюванням, напевно, також є нюанси. Можливо, трошечки відрізняється, а може і ні. От робіть висновки самі, чи вони відрізняються якимось чином чи ні, але по скульпту це два однакових саї. Ось так можемо озброїти нашого Роніна всіма можливими аксесуарами. Тут і меч, і сай, і книжку він тримає, і ззаду можна в цей отвір тонфу розмістити таким чином, щоб вона класно виглядала з-за пояса, і виглядає це все дуже органічно. Класні руки такі гумові, і легко зброя в них вставляється, не залишаючи фарби на самих кістях. Ось як виглядають наші два Роніна поруч. Один в обладунках, другий без обладунків. Звісно, що нижні частини в них однакові, а верхні частини в них відрізняються, і тут все класно. Нека зробила, ніби він дійсно зняв свою куртку, в нього стирчить частина панцира, і ось такий він залишився без обладунків. А ось, власне, ця сцена в коміксах, де він без обладунків намагався покінчити своє життя, зробивши собі традиційне японське самурайське самогубство. Ось так воно виглядає все в коміксах, і фігурка вийшла дуже і дуже схожа на ту, яку малювали в коміксах. А ось це, подивіться, ті маузери, які тут є, один з представників в наборі. Flying Mausers with Lasers. В них лазери виявляються з верхньої частини голови, бачите, не з рота, я думав, що гармата в роті, а зверху, і тут от Ронін наш розказує, що це летючі маузери з лазерами. А ось варіант обкладинки, який дуже схожий на арт на упаковці. Думаю, арт для упаковки був спеціально розроблений, щоб Бен Бішоп його окремо малював, а оце так один з коміксів виходив із такою обкладинкою. Ось так виглядає останній Ронін від НЕКа. Фігурка вийшла, як на мене, дуже і дуже крута, і що найбільше мене тішить, то це наявність отих змінних голів унікальних, змінних китиць унікальних, також унікальні аксесуари. Вони не просто скопіювали фігурку, зробивши її верхню частину без обладунків, а додали багато різних прикольчиків, які дуже тішать фанатів черепашок-ніндзя. Ви зрозуміли, що мені останній Ронін без обладунків сподобався. Ваших вражень я, звісно ж, чекаю в коментарях під відео. Не лінуйтесь, напишіть коментар, підтримайте відос, якщо він вам сподобався. Також не забувайте ставити свої останньоронінські вподобайки цьому відео, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, і, звісно ж, не переставайте донатити на Збройні Сили України. А на сьогодні це все, друзі, з вами, як завжди, був Грінланд. Кавабанга, чуваки, бувайте!